Музика онлайн. Нестачу вітаміну Д ми всі можемо відчувати по-різному. Швидко втомлюватись, мати слабкий імунітет, відчувати біль у кістках та м'язах, повільніше розвиватись, втрачати форму. В клітинах нашого організму є особливі специфічні рецептори до вітаміну Д. Вітамін Д взаємодіє з ними та регулює життєво важливі процеси. Приймаючи Декрістол, ви забезпечуєте організм добовою нормою вітаміну Д. Декрістол – німецький вітамін Д для всієї родини. Чи може дав відновити?